10 учасників бойових дій. При тому, що у суді Луцовича розписані засідання аж до 3-ї години, а зараз він засідає тільки по справі, яка в рахунку десь 3-я. Це не повага до людей, до присутніх. Передайте, будь ласка, судді, бо може ви це питання не регулюєте, що так зверхнє себе – це не повага до людей і це не відповідає його етичним принципам, які він підписував. Передайте, будь ласка, йому, що так себе вести не можна. Що якщо засідання не відбувається, він має якось вас повідомити, або ви маєте скоординувати питання і повідомити учасників процесу, що не буде засідання, щоб вони не чекали. Бо у них є свої справи так само, і своє життя.